Якщо середньодобова температура повітря тримається 5 градусів уже декілька днів, значить саме час перевзувати вашу автівку з літньої резини на зимову. Але як обрати зимові покришки, якщо ти сам не профі? Запитаємо у експерта. Ви повинні определитися ізначально, які умови експлуатації будуть. Є поняття там європейка, арктична липучка і шиповані колеса. Явні отличительні черти європейки колеса асфальтного від арктичної шини – це плечова зона. Как правило, на европейке она вот такая вот пологая, гладенькая, без лопаток, без ничего. На арктичных шинах плечевая зона ярко выраженная, с уголком, и шипованное колесо, в нем есть шипы. Если вы двигаетесь исключительно по проспектам, то в целом достаточно установки вот этой европейки. Если вы живете за городом и у вас не чистят дороги, то нужна арктичная шина. А если вы преодолеваете действительно большие расстояния за один подход, то нужно в целом поставить шипованное колесо. Тож існує літня, зимова та всесезонна гума. У нашому кліматі літню краще замінювати одразу на зимову, оскільки всесезонка більше підходить для помірного клімату з невеликими перепадами температур. Зимні шини можна експлуатувати либо 4 роки, либо по износу. Дійшло до індикатора, колесо непригодне до експлуатації. Ось це зима, ось цей індикатор ви досягаєте, потрібно міняти шину. Есть мерительный инструмент, при помощи которого можно замерить глубину протектора. Наприклад, для мене підійдуть європейські, оскільки їжджу загалом у місті. Але ще важливо звернути увагу на ширину та малюнок протектору. На літо нужно поставить пошире колесо, чтобы увеличить пятно контакта и увеличить сцепление на дороге. А вот в зимних условиях основная борьба идет со слякотью и водой. И так называемый сплэш-планинг – это коэффициент всплывания колеса над слякотью и над водой. Более широкое колесо больше подвержено всплыванию, узкое колесо – меньше. Относительно рисунка протектора можно разделить на направленные и асимметричные рисунки. В целом рекомендую брать направленные шины, потому что максимально эффективно борется с водой и слякотью – это направленный рисунок. Что касается асимметрики, она используется в зимних колесах для уменьшения вот этого звука, акустического комфорта. Під час вибору покришок краще придивлятися до усіх параметрів. Види та типи зимових шин, розмір та малюнок протектору та умови, у яких будете використовувати. Шини ми обрали, тепер слід дізнатися, як їх правильно обкатувати. І важливо, як правильно зберігати. Але це вже не сьогодні, а у наступному сюжеті. Спонсор показу – торговельна марка «Інфошина». На пошук і вибір часто вистачає, навіть хвилини. «Інфошина» – один клік, чотири шини.